Гроші пахнуть свіжою випічкою, принаймні в одному з банків у центрі Мілана. Просто у відділенні відомий кондитер відкрив крамницю з солодощами, щоб принаджувати клієнтів. Банки в країні масово зачиняють через кризу, а ті, що залишилися, змушені виживати як можуть. Головний тренд – зробити приміщення якомога затишнішим і нестандартним. Ми тут, і це складний, але особливий виклик. Думаю, я перший кондитер, який відкрив пекарню в банку. Я вперше бачу банк у поєднанні з кафе. Це досить незвичайно, цікаво і приємно. Ви йдете в банк, а на виході отримаєте ще й каву.